Добрий день, мої маленькі друзі! З вами сьогодні на уроці вчитель початкових класів Петровська Ірина Володимирівна. Тема нашого уроку – знаходження значень виразів, розв'язування задач за допомогою рівнянь. Відкрийте свої зошити і запишіть каліграфічне число 9100. Сподіваюся, ви написали. І, як завжди, для початку працюємо усно. Розв'язуємо приклади. 111 помножити на 4 добуток дорівнює 444. 242 помножити на 2 дорівнює 484. 333 помножити на 3. Добуток дорівнює 999. 423 помножити на 2. Добуток дорівнює 846. Наступні приклади. 170 додати 220. Сума дорівнює 390. 570 відняти 230. Різниця дорівнює 340. 800 поділити на 4. Частка дорівнює 200. 800 відняти 360. Різниця дорівнює 440. Наступне завдання. Розв'яжи рівняння. Самостійно у своєму зошиті записуємо слово «рівняння». Розв'яжіть ці рівняння самостійно, а ми будемо перевіряти. Ставте відео на паузу, працюйте самостійно. Так, сподіваюсь, ви готові. Перше рівняння. Х поділити, дужку відкрити, 23 відняти 18, дужку закрити, дорівнює 5. Спочатку треба спростити це рівняння. Виконати дію в дужках. 23 відняти 18, дорівнює 5. Тепер розв'язуємо як звичайне рівняння. Х поділити на 5 дорівнює 5. Нам невідоме ділене. Для того, щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює 5 помножити на 5. Вірно, х дорівнює 25. Робимо перевірку. Замість х записуємо число 25. Отже, 25 поділити, дужку відкрити, 23 відняти 18, дужку закрити, дорівнює 5. Виконуємо дію в дужках. 23 відняти 18 дорівнює 5, 25 поділити на 5 дорівнює 5. Отже, 25 дорівнює 25. Наступне рівняння. Дужку відкрити, 39 додати 15, дужку закрити, поділити на х дорівнює 9. Спрощуємо це рівняння до простого. Виконуємо дію в дужках. 39 додати 15 дорівнює 54. 54 поділити на х дорівнює 9. Х дорівнює 54 поділити на 9 дорівнює 6. Перевіряємо. Дужку відкрити, 39 додати 15, закрити дужку, поділити на 6 дорівнює 9.
Отже, 9 дорівнює 9. Сподіваюсь, ви виконали саме так. Наступне завдання. Тренуюся розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Розглянемо першу задачу. На одній сторінці зошита Олеся намалювала 12 полуниць, а на другій – ще кілька. Всього вона намалювала 21 полуницю. Скільки ягідок намалювала Олеся на другій сторінці? Складаю короткий запис умови задачі у вигляді рівняння, позначивши невідоме число буквою «Х». У мене вийшло рівняння 12 додати «Х» дорівнює 21. Мені невідомий другий доданок. Використовую правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Розв'язую рівняння. Х дорівнює 21 відняти 12, х дорівнює 9. 12 додати 9 дорівнює 21. 21 дорівнює 21. Відповідь: 9 полуниць Олеся намалювала на другій сторінці. А тепер розв'яжемо другу задачу. У магазині в акваріумі плавало 73 рибки. Коли в акваріум випустили ще певну кількість рибок, у ньому їх стало 105. Скільки рибок випустили в акваріум? Давайте розберемося. В акваріумі плавало 73 рибки. Випустили певну кількість рибок. Кількість ми не знаємо, тому ми позначаємо буквою «Х». І нам треба буде це число знайти. В акваріумі стало 105. Отже, складаємо рівняння. 73 додати «Х» дорівнює 105. Нам невідомий другий доданок. Для того, щоб знайти другий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 105 відняти 73, х дорівнює 32. Перевіряємо. Замість х підставляємо число 32. 73 додати 32 дорівнює 105. 105 дорівнює 105. Відповідь. 32 рибки випустили в акваріум. Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі в зошит. Ну, а тепер давайте разом із вами відпочинемо. Виконаємо фізкульт-хвилинку для очей. Читаємо слідуючу задачу. Першого дня в крамницю солодощі привезли 158 кілограмів цукерок, а другого – 148 кілограмів. Третього – 163 кілограми. Скільки кілограмів цукерок привезли четвертого дня, якщо третього та четвертого дня разом їх привезли стільки само, скільки першого і другого разом? Давайте будемо розбиратися. Що знаходимо в першій дії задачі, як ви думаєте? Так. Що знаходимо в другій дії? Поясніть, будь ласка, складене до задачі рівняння.
163 додати А дорівнює 158 додати 148. Правильно. Це означає, що в нас першого і другого дня привезли так само, як і третього і четвертого разом. Четвертий день ми не знаємо, тому ми позначаємо буквою А. І нам треба буде його знайти. Розглядаємо розв'язання тієї задачі. 163 додати А дорівнює 158 додати 148. Ми спрощуємо це рівняння. 163 додати А дорівнює 306. У нас вийшло просте рівняння. Невідомий другий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 306 відняти відомий доданок 163. А дорівнює 143. Перевіряємо. 163 додати 143 дорівнює 306. Отже, 306 дорівнює 306. Відповідь. 143 кілограми цукерок привезли четвертого дня. Запишіть це розв'язання задачі в зошит. Будь ласка, виконайте самостійно у своєму зошиті слідуючі завдання. Запишіть слово «приклади» та виконайте їх самостійно. Ставте відео на паузу та працюйте. Ну що, перевіряємо. Двадцять дві тисячі триста вісімдесят шість додати 9, сума дорівнює 22395. 2206 додати 9 дорівнює 2215. 44648 відняти 9, різниця дорівнює 44639. 4648 відняти 9, різниця дорівнює 4639. 880574 додати 7. Звичайно, сума дорівнює 880581. 80574 додати 7. Дорівнює 80581. Молодці, ви впоралися. Якщо у вас всі приклади виконані правильно, поставте собі смайлика. Домашнім завданням нам потрібно буде розв'язати задачу. За тиждень слонення підросло і його маса збільшилася на 24 кілограми. Тепер вона становить 542 кілограми. Якою була маса слоненяти на початку тижня? Складіть рівняння і розв'яжіть задачу. Другим завданням вам у вас буде розв'язати, обчислити приклади. Я впевнена в тому, що ви з легкістю виконаєте
ці завдання. Оберіть одну чи більше цеглинок, які відповідають вашому настрою в кінці уроку. Все вдавалося легко, було цікаво. Я запам'ятав, запам'ятала. Я старався, старалась. Не все було зрозуміло. Мені було важко. Дякую вам за роботу. Наш урок підійшов до кінця. До побачення.